Новинка до літнього сезону від Розпакуй ТВ. Дихаючі мокасини Лоретта. Широкий розмірний ряд і 4 кольори на вибір за вигідною ціною. Усього 499 гривень. Або купуйте відразу 2 пари, ще вигідніше. Усього за 799 гривень. Мокасини Лоретта створені спеціально для жінок, які цінують витонченість та комфорт. Верх з дихаючого сітчастого матеріалу делікатно сідає по ніжці і забезпечує неймовірний комфорт. Легка підошва м'яко амортизує та не ковзає, а 4 універсальних кольори впишуться у будь-який гардероб. У колекції чорний, червоний, бірюзовий та блакитний. Розміри від 37 до 41. Не гайте часу, швидше замовляйте неймовірно зручні і неймовірно дихаючі мокасини Лоретта. Адже таких цін не буде. Усього 499 гривень. Або замовляйте відразу 2 пари з додатковою знижкою. Телефонуйте!